Прогулянку з безпритульними собачками влаштовують волонтери стерилізаційного центру Рівненським бульваром Незалежності. Чотирилапі на повідках з рожевими хустинками у компанії людей. Для тваринок це можливість отримати частинку тепла та уваги, або навіть зацікавити потенційного господаря. Ініціаторка акції Тетяна Кравчук розповідає, що п'ятниці вигулюють нових песиків. Їх у притулку близько сотні, однак не всі готові до таких показів. Ну, ми всіх не можемо привезти, бо там є такі собаки, яких, так, в місто виводити. Тобто там є дуже серйозні собаки, там є мисливські собаки. Їх ми просто тут не втримаємо. Задача сюди приводити тих собак, яких легко прилаштувати, які можуть зразу в сім'ю. От сьогодні всі на вигулі собаки, які вже готові йти в сім'ю. Собачку, яка сидить біля пані Тетяни, звати Ая. Жінка разом зі своїм чоловіком взяли цю чотирилапу красуню до себе в сім'ю зі стерилізаційного центру. Тепер Ая вже у жовтій хустинці прогулюється зі своїми колишніми сусідами по притулку. Коли нам видавали паспорт, то лікар написав «Міті з німецької вівчарки». Але, знаєте, як у вівчарок треба порахувати родимки на морді, в неї 5, як належить до породистої собаки. Потенційним господарям, які хочуть прилаштувати якогось чотирилапу друга з притулку, радять для початку погуляти з твариною, щоб звикнути до неї та отримати прихильність. Рівнянка Софія зі своєю подругою оцінили допитливість чотирилапих, але взяти когось з них додому поки не готові. Дуже гарні собачки, дуже хороші. То ви зараз будете з ними гуляти, чи як це буде відбуватися? Чи... Можна погуляти. А ви не проти? Я не проти. Одна із волонтерок стерилізаційного центру, яка щоразу залюбки вигулює собак, Вікторія, каже, що кожна тварина має свій характер та потребує індивідуального підходу. Дівчина обожнює чотирилапих, у самої вдома живуть 6 песиків та 3 котів. Ось цього більш боїться людей і чоловіків, а ця до всіх. До всіх з привітом зразу вже летить з хвостиком обійматися, дуже сильно, зразу когось бачить, вже до них біжить. І все рівно, хто то, хлопчик, дівчинка, їй неважливо, велика, маленька, до всіх хоче, на всіх пригає і всіх маже. Подібні ініціативи з вигулу безпритульних собак – поширена європейська практика. Людям показують, що взяти тварину, яка жила на вулиці до себе додому, не соромно, а навпаки кльово. Волонтери, які гуляють по-рівному з собаками, прибирають за ними і наголошують на важливості цього для усіх господарів чотирилапих. Насправді, по всій Європі собаки спокійно гуляють, роблять це на асфальті. Тут же ж господарі дістають пакетик. Долучитися до прогулянок з безпритульними песиками можна ще п'ятниці з 11 до 12 години дня на бульварі Незалежності. Собаки в рожевих хустинках чекають на увагу людей. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.